Секс з Дегом лише для того, щоб відволіктися. Тільки не починай про секс для відволікання. Яка звичка. Після розриву я знаходжу милого хлопця і 36 годин безглуздого... Ти знаєш. Не певен, що знаю. 36 годин без перерви чи 36 годин розтягнуті, скажімо, на чудове літо? Ні, зазвичай на вихідні. І повір, після того я не почуваюся добре. Садна, так? Емоційні. Звичайно, емоційні садна.